Доброго дня, шановні. Оце, дивіться, такий сад, де ми їздимо по яблука. Називається в нас він тут Орчат. Він знаходиться десь 10 хвилин від нашої хати. Ось така краса. І це яблуньки, і дуже смачні яблука. Оце локація. Ой, от він. Зараз воно все закрите. Магазин тут, і гарбузи продають. Ось це теж їхній сад. Ось таке місце гарне. Ось подивіться ще попереду, який гарний вигляд. Це продовження оцього заливу Фанді, затоки. Ну і ось. Краса, краса. Гарно людям живеться, хто народився тут. Їхня рідна сторона. А ми згадуємо свою сторону. Рідну нашу Україну. Дай Боже миру і перемоги над ворогом. Бувайте здорові!